Добрий день. Сьогодні ми пишемо діагностувальну роботу номер 4 з теми додавання і віднімання багатоцифрових чисел. Зараз ми розглянемо завдання для першого варіанту та другого варіанту. Розпочнемо з першого варіанту. Числи суму і різницю чисел 609304 і 95780. Сума і різниця чисел. Зупиняй відео, продовжиш роботу, коли будеш готовий до наступного завдання. Наступне. Виконайте дії з іменованими числами. 13 кілометрів 850 метрів, відняти 7900 метрів. 85 гривень, відняти 17 гривень 50 копійок. Розв'яжіть рівняння. Х додати 10604 дорівнює 4000 помножити на 3. Задача. З виноградної плантації зібрали 23 тонни 400 кілограмів винограду. На одну машину завантажили 8 тонн 700 кілограм ягід, а на іншу 7 тонн 850 кілограмів. Яка маса винограду залишилася? Якщо ти пишеш перший варіант, зупиняй відео. Продовжиш, коли будеш готовий. Чи готова? Другий варіант. Завдання для другого варіанта. Обчисли суму і різницю чисел 305690 та 76704. Виконай дії з іменованими числами. 32 тонни 540 кілограмів відняти 9700 кілограм. 73 гривні відняти 24 гривні 80 копійок. Будь ласка, розв'яжіть рівняння. Y дорівнює 12570, дорівнює 6000 помножити на 3. Від міста до озера 22 кілометри 300 метрів. Автівка виїхала з міста, проїхала по шосе 15 кілометрів 600 метрів, а потім повернула на путівець і проїхала ще 4 кілометри 850 метрів. Яку ж відстань залишилося проїхати автівців до озера? Будь ласка, зупиняйте наше відео. Попрацюйте над діагностувальною роботою. Коли робота буде виконана, надішліть, будь ласка, для перевірки вашому вчителю. Дякую вам за роботу. Сподіваюся, що ваші результати порадують вас, вашого вчителя та мене. До зустрічі!